Через карантин більшість пунктів пропуску зараз не працюють. Тому громадяни, які планують виїхати за кордон, зараз зіштовхуються з такою проблемою, як черги на кордоні. Для пункту пропуску Дяково, так, це є збільшення пасажиропотоку, ми так можемо це назвати, тому що даний пасажиропотік не перевищує пропускну спроможність цього пункту пропуску. І прикордонники, і інші суміжні служби працюють у штатному режимі, але щоб оформити таку кількість осіб, звичайно, це потребує часу, як з нашого боку, так і зі сторони наших румунських колег. На кордоні моніторять, щоб у автівці, яка вирушає з України, було не більше 9 осіб. Здебільшого накопичення транспортних засобів, які перетинають кордон на виїзд з України, відбувається середа, четвер, п'ятниця. Це громадяни України, які їдуть на роботу до країн Європейського Союзу. Сьогодні у черзі стояли більше 50 машин. Для того, щоб перетнути кордон, водії стоять і по 20 годин. Це єдине КПП, де можна проїхати на сьогоднішній день. 26 годин, да? Десь так. Так. 26 годин. Тому що Європа не пускає зараз людей, які працюють в Європі, не пускає ні з якими документами. Тільки ще не буде. Десь буде 14 годин. Вчора 10-та. Вечора приїхали. Ті, хто вимушений їхати на заробітки, кажуть, коронавірусу не бояться, адже треба заробляти, щоб прогодувати родину. Коронавірусу я не боюся, він мене боїться. А покажіть мені хоч одного, який це боїть коронавірусу. Де я тут коронавірус? Та чого бояться? Це вже вдома сидіти і чекати, бо коронавірус прийде до нас. Мені кажеться, це якась чия-то така глобальна авантюра. І бояться, мабуть, тільки ті, які нічого в житті своїй ніколи не були обмануті, скажімо так. Нас уже так государство обманювало стільки років, що ми нічого не боїмося. Тож водіям радимо обирати шлях заздалегідь і застерігаємо. Будьте свідомими та бережіть себе і своїх близьких.